Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку», п'ятничний ефір триває, і з радістю хочу сповістити вам, що вже є у нас в гості у студії. Гості дуже і дуже... Ох, зараз у нас буде цікава розмова. Вчора в всеукраїнський прокат стартувала стрічка «Фокстер і Макс». Це неперевершене українське кіно, яке не схоже на будь-яке інше, не схоже на жодне. І це наше унікальне творіння. І сьогодні ми поспілкуємося із творцями та виконавцями головних ролей у нас у студії. Доброго ранку, товариство. Так, зараз я телеглядачам представлю. У нас режисер-постановник Анатолій Матешко. Доброго ранку, пане Анатолію. Доброго ранку, файне місто Тернопіль, файний ранок. Доброго ранку всім. Супер. Сценарист Анастасія Матешко. Доброго ранку. Ну і актори зовсім юні, але вже такі популярні, відомі зірочки. Це актор Богдан Козій та актриса Віталія Турчин. Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже раді бачити вас у студії. Надзвичайно багато запитань, що і до знімальної частини, і щодо взагалі сюжету фільму. Інформація гуляє інтернетом, вже багато журналістських таких інтерв'ю було, є інформація, але мене перш за все цікавить молоде покоління. Як? Звичайно, як, так. Як вам взагалі знімалося? Це перший досвід у кіно, Богдан? Так, це мій перший досвід у кіно був. Це було дуже цікаво, місцями складно, але це є доволі такий великий опит, який я не досить запам'ятаю. Ти вихованець акторської школи, якщо не помиляюся. Так, я кажу вже 8-й рік в театральній студії «Третій дзвінок». Угу. Ось, і там теж доволі багато чого мені допомогло у фільмі. Віталій, як ти? Як ти потрапила у стрічку? Проходив кастинг у Тернополі і ви пройшли його, так? Так. Як це відбувалося? Розкажіть. Мені також допомогла дуже моя акторська студія. Навчання у ній – це, напевно, був фундамент моєї акторської кар'єри чи навіть театрального таланту. Ось, ми всі з моєї театральної студії пішли на кастинг. Нам сказали наші вчителі, сходіть на кастинг, це просто для занесення в базу, нічого такого не буде. Ми думаємо, ну, що тут такого, підемо на кастинг, сходили. Це перший кастинг в житті взагалі? Так, перший кастинг в житті, все було вперше, зв'язане в мене з фільмом. Ну, ми сходили на кастинг, мою подругу спиталися, можливо, ти зможеш там місяць жити в Києві? І вона вже, можливо, нашу Настю візьмуть. Тут через тиждень мені дзвонять, моїй мамі дзвонять з Києва, кажуть, запрошуємо вашу дівчинку на проби в Київ до режисера, разом ще з одним хлопчиком Богданом Козієм. Ми дамо номер його мами, ви поспілкуєтесь, якось рішите. Я думаю, Богдан Козій, так, щось цікаве. Починаю його гуглити, знайшла, ми почали спілкуватися. Який алгоритм пошуку? Так. Одразу гуглити, одразу шукати інформацію. Якби не почала спілкуватися до проб, я думаю, було б набагато важче, не знаю, чи ці ролі були б наші. Ви, я так розумію, ходите в різні акторські школи, так? Так? Ти ходиш в акторську школу «Третій дзвінок», ти ходиш в акторську школу «Театр в театрі». Тепер питання до сценарію. От такі молоді головні персонажі. Як, під кого писали сценарій? Як взагалі писався сценарій? Розкажіть. Знаєте, в кіношників є таке правило ніколи не знімати дітей і тварин. Ого. І ми вирішили порушити це правило і написати фільм про дітей для дітей з дітьми у головних ролях і з собакою в головної ролі. Тобто ця ідея виникла абсолютно на щоб зірвати якісь шаблони? Ні, ця ідея виникла тому, що в нас є діти і наш син, власне, ну, можна так сказати, що був прототипом головного героя у чомусь, бо він захоплювався графіті, він мріяв про собаку, він був творча дитина. І, власне, спостерігаючи за ним і його відносинами з суспільством, і його цікавістю до гаджетів, власне, він і став у нас програмістом, я і написала цю ідею. Ну, головне, що ви з ним вночі разом малювали те, що зараз в фільмі є. Вночі малювали собаку. Серйозно? А потім собаку я їм купив і подарував, тобто у нас мрія збулася теж, як і в кіно. Пане Анатолій, собака, чи можна говорити один з головних персонажів фільму? Це ваша власна собака, чи це якась спеціальна? Наша собака, як і наші діти, були прототипами. Все, що знімалося в кіно, це були пошуки, і ми знаходили нових персонажів, виконувачів. Якщо Бодю і Віталіна ми якось швидко знайшли для себе, да, ми на них подивилися, побачили, вирішили, це наші герої.
Скільки часу тривав пошук, підбір акторів? Ви їздили містами України? Ми їздили, у нас дуже багато було в Києві, кастингу проводилось, і їздили всі Україна, наші агенти. Каст-директор вона шукала. Фільм одразу задумався як україномовний. Чи думали, київські актори досить таки гарно володіють українською мовою, але чиста така, ну, з галицьким, можливо сказати, діалектом, от тернополяни. Це був один із головних аргументів. Це був критерій, за яким не подобалось, коли вони імпровізували в кадрі, коли ми знімали проби, і я чув цю дуже мелодічну мову, мені це сподобалося. Як взагалі працюється з молодими акторами? З молодими акторами, ну, до них треба підтягуватись. Ми зараз тут на підтанцьовках, і це правильно, тому що в кіно, що би там не придумували, які б гарні не були спецефекти, який би не був такий сильний сценарій, драматургія, але якщо немає в кадрі актора, тоді все розсипається. Це якраз той матеріал, який потрібен. Чи можна сказати, що молоді актори більш безпосередні, більш самобутні, ніж актори вже з досвідом старших акторів? Взагалі це покоління, воно інше. І мені це за цим спостерігати дуже подобається, дуже цікаво, і мене це тішить, страшенно тішить. Те, що я бачу зовсім людей іншої формації, вони по-іншому мислять, вони розумніші за нас, вони талановитіші за нас, і це мене надихає якраз, тому що так і повинно бути. Розкажіть про сам знімальний процес, те, що не попаде у стрічку, те, що глядачі не можуть побачити, зокрема, на самому телеекрані, якісь закадрові моменти, якісь цікаві, самобутні їхні вчинки, чи що відбувалося, власне, під час зйомки. Ну, це розказувати важко, це краще показувати, бо уявити собі будь-який, який висить, про нього все забула, він висить під стелею і в очах очі, ну як про це можна розказати? Якби один раз побачити, то було, мабуть, більше емоцій. Бодь, які емоції? Як тобі взагалі це все переносить? Я згадав, коли говорив один момент, коли я пригав, це вже була сцена на криші, і коли я пригав на коліна супергеройським таким приземленням, це ж було до зйомки. Я пам'ятаю, я мав дуже так пафосно впасти, подивитися в камеру, а мені камінчик прямо в колінку так залізся. Да, і я стою такий, і просто падаю, і це було так больно. От ти такий момент згадав. А ще вони грали із кульковою ігри, ну, гумовий такий в нас був, на якому маленькі дітки вчаться стрибати. Кодик, знаєте, такий віслючок, чи що воно таке, зеленого кольору. Зеленого, тому що для наших супервайзерів це було важливо, щоб потім, да. І Бодя мав грати таку сцену, коли, ну, я не буду спойлерити, але це така найдраматичніша сцена фільму. А там цей гумовий віслючок такий, але була сльоза. Абсолютно байдужий. Віслючок дивиться. У тебе були якісь такі цікаві моменти під час зйомок фільму? І взагалі, як твої подруги, як твої близькі друзі ставляться до того, що ти, тепер ми будемо відверто говорити, зірка українського кіно? Ну, не знаю. Я враховую думку тільки близьких мені людей, мого такого кола спілкування, і вони мене підтримують у всьому, підтримують мене, коли мені важко, коли інші люди кажуть щось не те, я слухаю тільки близьких мені друзів, а про зйомки, навіть не знаю, це просто... Це незабутні враження. Це незабутні враження, це просто краски, такі яркі-яркі краски, якісь зелені, червоні, в моїй пам'яті, взагалі, в голові, коли мені кажуть зйомки або Fox 3 Max, це зразу якісь зелені, червоні краски, просто... Асоціація у тебе. Так, це, ну, просто море емоцій, правда, це неможливо описати словами, коли, от для мене через це питання настільки складне про емоції, тому що це було просто море, це незабутні емоції. Які плани на майбутнє? Що ви можете вже нам привідкрити ширму, та, розповісти, як далі буде продовжуватися ваше життя? Чи після першої стрічки, Богдан, можливо, в тебе виникне таке бажання, ну все, я знявся в кіно, більше не хочу. Чи тільки бажання зніматися і оцей процес, щоб не переривався, в тебе він зараз виникатиме? Ну, я цього літа вже знявся ще в одному фільмі, але маленька епізодична роль. У фільмі Джура Калилевич. Ми збираємося після школи поступити в Карму в Києві. Тобто плануєш продовжувати своє життя, пов'язувати його з акторською мистецтвом? Продовжую ходити на театральну студію і збираюся поступити на актора. Вікторія? Так само. Так само просто.
Стрічка вже зараз можна назвати її таким сімейним фантастичним фільмом. Та вона спрямована на широке коло глядача, від малого до великого. Що чекаєте від прокату? Ну, знаєте, тут важко вгадати. Важко вгадати. Ми чекаємо просто так з хвилюванням, звичайно. Що воно буде, не знаю. Це ніколи не можна передбачити. Нам дуже важливо те, що стрічкою заінтересувалися за кордоном. Вона буде, сподіваюся, буде мати такий резонанс у світі, не тільки в Україні. Це дуже важливо зараз для всього українського кіно. І на це ми сподіваємося. Скільки у прокаті триватиме стрічка? А це теж ніхто не може сказати. Ага. Нам, наприклад, кажуть, що деякі кінотеатри, що їм нема чого ставити, вони будуть подовжувати. Угу. Ну це вони так планують, а як воно буде, побачимо. Я сподіваюся, що у Тернополі стрічка буде дуже довго і довго, поки всі тернополяни і не тільки тернополяни, а гості міста та не передивляться, не будуть знати своїх героїв в лице. Друзі, я вам неймовірно дякую за те, що завітали сьогодні до нас у студію. Не тільки режисеру, але й усім вам бажаю творчого неспокою, перш за все. Бажаю, нехай завжди у вас оцей такий вогник, мотор, стремління, постійний поступ і рух вперед ніколи не згасає. Ну і, звісно, успіху, вдячних фанів, прокатів, неймовірних, шалених, багато крутих ідей. Друзі, нагадую, що сьогодні у нас в гостях були творці та головні персонажі, головні актори фільму «Фокстер і Макс». Хто ще не ходив, хто ще не мав змоги переглянути цей фільм, учора відбулася прем'єра, учора стартував прокат цього фільму. Обов'язково сходіть в кінотеатр, обов'язково подивіться і отримайте неймовірні враження. Файний ранок триває, ми продовжуємо наше мовлення, їдемо далі.